Так, друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Говорити будемо про ситуацію під Авдіївкою. Це на початку моєї ефірної години. У другій частині йтиметься про Ізраїль. Коли може розпочатися наземна операція в секторі Гази і за яких умов може не відбутися взагалі. Ну, а розпочинаємо ми із гарячої Авдіївки. Ви щойно чули в новинах, ситуація там залишається вкрай складною. Росія концентрує нові сили для наступу на Авдіївку, пише в свіжому звіті Тут вивчення війни. Тамтешні аналітики зазначають, росіяни нарощують своє угруповання на цьому напрямку, не полишають планів наступу попри величезні втрати і провали. 20 жовтня, я нагадаю, голова військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш заявив, що російські війська почали нову хвилю штурмів навколо міста. Ну і за його словами, як я вже сказала, ситуація дуже складна. Що нині відбувається в Авдіївці, спитаю зараз у Єгора Фірсова, це військовослужбовець Збройних сил України, військовий медик, народний депутат України 7-го і 8-го скликань. Він виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Єгоре, добрий день, слава Україні. Героям слава, всім бажаю здоров'я. Американські аналітики зазначають, новий наступ на Авдіївському напрямку 19-20 жовтня провалився. Утім, 20-го числа голова військової адміністрації Авдіївки поінформував, що російські війська почали нову хвилю штурмів навколо міста. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається під Авдіївкою в самому місті? Яка ситуація, як ситуація виглядає насправді? Дивіться, як правило, це хвилі. А приблизно з 10-го числа вони постійно були. Один день там плюс-мінус затища, інший день йде фактично велика хвиля, починається все з масових обстрілів артилерією, застосування авіацією, потім йде техніка, на техніці піхота, техніка висаджує піхоту або залишається і вступає в бій, або просто повертається. Піхоти дуже-дуже багато. А ось, і з того часу, з 10-го числа, постійно були ці хвилі, ці навали. І, звичайно, задача ворога, ми бачимо це, будь-що, взяти хоч щось і взяти безпосередньо Авдіївку. Зараз йде війна і битва за висоти. Деякі позиції переходять туди-сюди, спочатку контролюються ворогом, потім контролюються нами. Ми відбиваємо їх. Я більш глибоко знаю ситуацію, але, напевно, варто було, щоб більш предметно робив заяви Генштаб наш. А ось. І що? Ну і в принципі навіть зараз в ці хвилини йдуть бої. Ви говорите про бої за висоти. В одному з інтерв'ю називали одне із завдань, одне з головних завдань російської армії на цьому напрямку – взяти так званий Терекон. Він перебуває біля Авдіївського коксохімічного заводу. А яка зараз ситуація біля Терекону? І навіщо він рашистам? Дивіться, те, що я можу сказати, те, що за нього зараз йдуть бої. Більш глибоко, я розумію ситуацію, але, на жаль, не буду це коментувати. Ось, і що сказати? Задача ворога – взяти Терекон, тому щоб контролювати висоти. Вони хочуть поставити туди протитанкові засоби, поставити там і інші засоби вогню, і контролювати логістику, контролювати, прострілювати дороги, щоб була вона затрудніна. А ось, і в принципі в цьому полягає задум, тому що коли вони почали йти на штурм в тому напрямку, ми безпосередньо, наш підрозділ ударних БПЛА, спочатку не зрозуміли, навіщо саме вони туди пруть, а потім стало зрозуміло, що вони пруть туди, щоб дістатись цього Терекону. Ось, в принципі, такий задум був у ворога. Я дуже сподіваюся, ми принаймні все для цього робимо, щоб він провалився і не вдався, незважаючи на те, що дуже-дуже тяжко. Для розуміння вам, ось там ми вчора спалили танк, до цього гаубиці, тобто палимо тільки маленький наш підрозділ, техніку, а там вже спаленою технікою, я не знаю, напевно, зі 100 одиниць точно є тільки за оці, скільки зараз, 23 число, тільки за оці 2 тижні. Величезна кількість втрат піхоти, просто величезна. Це сотні і сотні орків.
На жаль, треба сказати, що є, звичайно, і втрати у нас, тому що дорогою ціною нам обходиться оборона. Ось, але принаймні, що стосується озброєння, базово все необхідно для оборони Авдіївки, все в нас є. Звичайно, не вистачає там, скажімо, снарядів, особливо на 120-ті міномети і так далі, але я ж кажу, базово. А командування зараз робить все, стягнуло все для того, щоб все-таки Авдіївку відбити і захистити. А скажіть, будь ласка, яке співвідношення сил під Авдіївкою і втрати з російського, з українського боку, наскільки вони співмірні? Втрати у ворога величезні. За цей, ну, ми ж розумієте правильно, ми ж там на квадрокоптері не літаємо, не рахуємо їх, трупи, які там залишаються. Ну, повірте, це ось так ось, за, скажімо так, аналітикою нашої бригади і те, що спостерігаємо ми, це ну, сотні, багато сотень. А ось коли там перші дні це було там група 30-40 орків і в них влучає снаряд, тому що скупчення йде і всі ці орки розносяться. Скоріш за все, саме в цій групі всі були знищені тільки одним оцим залпом. А ось з піввідношення наших сил і їхніх сил, спочатку це було приблизно 3-4 до 1. Ось, а зараз ми спостерігаємо більше. І ну, техніка клацається, вибачте за військовий сленг, скажімо так, просто. Ну, для розуміння, там наша група випускає дрон, ми летимо там на цю техніку, а вже цю техніку вразив інший підрозділ. А ось, або, наприклад, ти просто бачиш на стрімі вживу, як їде ворожий танк, і просто на твоїх очах його також хтось класнув протитанковим засобом, він загорівся, димить, і незважаючи на втому і складну ситуацію, у всіх радість, тому що в Києві там в ефірах ви бачите виключно цифри, а для нас тут кожна одиниця – це величезна радість, яка запам'ятається прямо на все життя. Я без жартів, всі кричать, обнімаються, передають по рації один одному, тобто ну, емоції також є на війні своєрідні. Ось так приблизно виглядає ситуація. О, якби б ви знали і чули, як ми радіємо кожному свіжому зведенню Генерального штабу Збройних сил України і кожному збитому, я не знаю, літаку і кожному. Повірте, це все одно не порівняється з тим, що відбувається на передовій. 100%. Я з вами погоджуюсь і дякую за ту роботу, яку ви робите. Ситуація із цивільними. Ось сьогодні було повідомлення від місцевої влади, що в місті залишаються 1600 людей. 1601 людина, якщо бути точними. А що ви знаєте про це? Вони не виїжджають, тому що не хочуть? І чи можуть їх використовувати рашисти просто як живий щит в майбутньому? Та, звичайно, для рашистів взагалі людське життя нічого не вартувало, це я нічого не відкрию нового. А ось часто вони ставили свої засоби РСЗО прямо у житловий масив. І скажу навіть так, що часто навіть наше командування відмовлялось стріляти там по якомусь граду, тому що РСЗО стоїть прямо в житловому кварталі, видно людей там і так далі. Ось, що стосується цивільних немало. В Авдіївці вони залишаються. Як вони виживають, я не знаю і не розумію, тому що в місті вже понад рік, майже півтора року немає ні води, ні газу, ні зв'язку. Там працює якийсь магазин, де просто можна купити там ну, мінімальні продукти харчування. Ось в передмісті теж немало людей. Ось по селах, так приблизно там 10-15 кілометрів від Авдіївки є і діти, їх немало. Але скажу тут справедливості заради, що влада зробила за ці роки все, що могла, щоб людей евакуювати тих, хто хотів. Організовували потяги, автобуси, приїздила прямо під час обстрілів до літніх людей додому, грозила їх, вивозила. А залишились ті, хто ні в якому разі їхати не хоче. І я не хочу сказати, що це виключно якісь там одні ждуни. Різні є люди. Люди, які, ну, розумієте, коли людина прожила 70 років на одному місці, там декілька разів виїжджала за
периметр Донецької області, їй психологічно важко. Вона готова там вмерти в себе вдома, але просто їй страшніше виїжджати кудись там. Це дивно звучить, але, напевно, найбезпечніше психологічне місце в нас у душі – це наша домівка. Тому що ми там раділи, страждали, лягали спати, кохались і так далі. Тому в глибині душі люди там залишаються. Але, звичайно, є певні і ждуни, скажімо так. Але, повірте мені, там, це не всі ждуни, які там залишились. Дякую. Що ж, давайте до військових дій повернемося. Нинішню ситуацію під Авдіївкою порівнюють із тим, що буквально кілька місяців тому відбувалося під Бахмутом, коли росіяни за будь-яку ціну намагалися захопити населений пункт, перекидали туди велику кількість військових і техніки. От на вашу думку, чи доцільно порівнювати цю ситуацію з Авдіївською? Доцільно. По-перше, в Бахмуті було завдання, чим взяти Бахмут політично, тому що в ворога є своя аудиторія, є своя пропаганда. Пропаганду треба чимось заряджати. Тому, незважаючи на життя, сотні, тисячі людських життів, їм байдуже техніка, все решта, виключно хоч щоб булася якась перемога, щоб скармити, зарядити оці набої в пропаганду. Тому їм потрібен був тоді Бахмут, і потрібна зараз так само Авдіївка. Дуже схожа ситуація. Так само вони стирали з обличчя землі Бахмут, просто використовували все, що можна використати: піони, тюльпани, крупнокаліберні, артилерію, авіацію, все. І зараз застосовують такий же самий сценарій до Авдіївки. В принципі, у ворога сценарій, стратегія не змінилася. Так, він пропускає помилок, коштує йому це дуже-дуже дорого, дуже-дуже боляче, але стратегію він не змінює. Вижити землю, все зруйнувати, в тому числі прям будівлі, зачищати будівлі, щоб вони складались, от там, дев'ятиповерхівка склалась як просто картковий будинок. Переважно багато поверхівки в Авдіївці, вони панельні, тому від авіаційного пострілу воно просто все складається. Можливо, навіть хтось цивільних там загинув, я не знаю. І це далеко не поодинокий випадок. Отак вони або руйнують, або просто випалюють, спалюють домівки і намагаються крок за кроком продавлювати. Авдіївка, треба сказати, що для тих, напевно, всі слідкують, але все ж таки, в Авдіївці завжди були бої дуже запеклі. Я починав службу з травня минулого року в Авдіївці. Постійно там було гаряче. Єдине, що відмінність від цієї навали, тому що зараз прям супер гаряче. Тому що 50 авіаударів ніколи не було. А зараз прям ворог використав для того, щоб зробити шок нашій піхоті, прям використав перший день близько 50 авіаударів. Це дуже-дуже багато. Весь місто було в вогні, і, в принципі, зараз воно в вогні. І така ж сама ситуація була і по Бахмуту. Я був і там, і можу порівняти. Все дуже-дуже схоже. Єдине, що там були вагнерівці, і вони інколи за рахунок своєї такої внутрішньої малої армії, вони робили швидше помилки і висновки зі своїх помилок. А тут більш топорно, але я ж кажу, всіх прям, я не знаю, скоріш за все, там вони бояться якихось загранотрядів, тому що всі пруть, незважаючи на те, що всіх ложать, а далі інший підрозділ також продовжує перти. Тоді як діють наші хлопці, як вони, як ви тримаєтеся? Скажу вам відверто, я в підрозділі, якому трошки легше, тому що ми аероударні БПЛА, ми працюємо трошечки на відтяжці. Звичайно, теж дуже-дуже важко все це хлопцям, і особливо я в тому підрозділі, і в піввідрони, ворог зараз дуже-дуже їх боїться. І зараз для ворога в пріоритеті перша ціль – це група FPV-дронів. Вони навіть не шкодують туди відправляти авіацію. На піхоті дуже важко. Що б я зараз не сказав, там дуже важко. Що це? Це просто два слова. А насправді це просто
просто не передати. Коли прилітає крупнокаліберні заряди артилерії таким чином, що прям тросеться земля, незважаючи на те, що воно прилетіло там не в тебе, а десь лягло поряд, навіть що ти під землею, отримується невеличкі контузії, і це не просто один постріл, це залпи годинами, днями піхота може сидіти в траншеях. Дуже багато, є, звичайно, ті, хто і це психологічно не витримує, і я тут розумію, я сам був під мінометними обстрілами і розумію, що це нелегко. Ось, але незважаючи на адські умови, піхота продовжує триматись, продовжує виконувати задачі. Інколи, коли, наприклад, здаються, ви чуєте там, наприклад, ми відійшли. Інколи хлопці вимушені відійти, тому що від землі взагалі нічого не залишається. Тобто немає бліндажів, немає якихось фортифікаційних споруд, все це перетворюється в якісь месиво. І незважаючи на те, що отряд, карта показує там Deep State, що ворог може контролювати цю територію, насправді це така номінальний контроль, тому що це перетворюється в сіру зону, окупатись там неможливо. Ось, і битись за цю землю з точки зору за ціль як військова ціль, фактично немає сенсу, тому що окопатись і закріпитись там буде неможливо. І просто ця територія, вона скоріше залишається більш навіть сірою зоною. Але важко сказати, що важко не сказати нічого. Тримаємось. Тримайтеся, будь ласка, поки ми з вами спілкуємося, просто зараз з'явилося повідомлення від Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України. Тут зазначають, що наступ росіян під Авдіївкою можна вважати проваленим, а втрати ворога досягли рівня Вугледара та Бахмута. Я так розумію, ви, перебуваючи на місці, зараз не можете ділитися такими оптимістичними даними. Поки до кінця ситуацію не з'ясовано, поки ви тримаєтеся і тримаєте ці території. Про це розкажіть. Як вам сказати, я буду оптимістом, коли ми остаточно розіб'ємо ворога таким чином. Задача, в принципі, така і є, щоб в нього була суттєва деморалізація, і щоб в інших не було ані сил, ані бажання, попри там розстріли і все решта, просто йти у наступ, щоб вони розуміли, що всі вони будуть знищені, і щоб ми цю битву під Авдіївкою виграли. А ось тоді в мене будуть оптимістичні настрої. А зараз, оскільки є робота, роботи дуже-дуже багато, є втома, є пресинг ворога, я не можу бути таким оптимістом, тому що скажу всім, що все дуже і дуже серйозно. Ворог тисне таким чином на Авдіївку, що ніколи не тис. Хоча до цього, я ж кажу, що Авдіївка не була тихим містом, одним з найгарячіших була. Тому, можливо, воно якось просто на цифрах або десь в прес-релізі звучить зважено, але з точки зору ситуації, важко. Важко. Тим не менше, я також людина оптимістична, я спитаю вас про майбутнє, а я вірю в це майбутнє. Виграти битву під Авдіївкою, що це означало б для українців попереду Донецьку? Це означало багато чого. По-перше, розумієте, в чому справа? Ворогу потрібна перемога для того, щоб щось насолити. Вони наркомани в цьому плані. Якщо ми зараз дамо їм такий привід, вони будуть думати, що все не дарма, там навіть не те, що їх там тисячі орків загинули, що все одно це не дарма, Авдіївка наша. Вони там навіть це не до населення, може, і не знають, де та Авдіївка знаходиться. Але з точки зору того, що це було постійно в пропаганді, Авдіївка, для них це може вважатись перемогою. Тому дуже-дуже важливо не дати їм цю перемогу і дуже-дуже важливо там сточувати зуби ворога, і не тільки сточувати, а просто завдати їм там нищівних втрат. Авдіївка є так званими воротами на Донецьк. З окраїни Авдіївки до окраїни Донецька 6-8 кілометрів. Розділяє тільки поселення Спартак. Авдіївка представляє собою територія або передмістя Авдіївки, а що в Донецьку ворог не почувається спокійно. Постійно прильоти по Донецьку, тому що ми достаємо свою артилерію і
прилітає скрізь і в штаби їхні, і на склади БК. І, звичайно, ворогу це дуже-дуже неприємно, тому що для ворога в Донецьці таке сакральне місце, порівняні навіть, можна його порівняти з Кримом, це дуже-дуже боляче, коли туди щось прилітає, або особливо, коли там ЗСУ, умовно, там в майбутньому взяли якусь частинку навіть Донецька. Це дуже боляче просто політичному режиму. Тому Авдіївка для нас дуже важлива, і тому і приїжджає головнокомандувач, і тому зараз всі хлопці просто б'ються і роблять від себе все залежне і незалежне, інколи роблять просто нереальне, щоб відбити ворожі атаки. Угу. І я повернуся до ресурсів рашистів під Авдіївкою. Скажіть, а що в них із технікою? Тому що я читала, що спостерігається зараз перекидання ворожої техніки під місто. От як ви це помічаєте, знаєте, що про це знаєте? Ну, а що ми помічаємо? В нас є свої навіть джерела. Ну, по-перше, працює розвідка. Ну, не наша навіть, а розвідка наша в Міністерстві оборони. Вони глибше працюють. По-друге, навіть наші джерела повідомляють про те, що там залізничною колією йде величезне скупчення техніки. Ми не знаємо, куди вона піде, але, скоріш за все, вона піде до нас. Потім ми бачимо тил їхній, це 20-30 кілометрів від лінії фронту, як вони групуються. В них в арсеналі є все. Вони використовують танки, бронемашини, мотолиги, тобто все для того, щоб йти у контрнаступ. Звичайно, вони бачать величезні, ну, скажімо так, кладовища техніки, яка згоріла. А ось, і я думаю, що це дуже-дуже психологічно тисне. Особливо я ж кажу, що, ну, в принципі, кожен, напевно, боєць, аеророзвідник бачив цю картину, коли просто їде танк, і через декілька секунд він перестає їхати, а починає просто горіти, як сірник. Ну, як наш командир каже, скільки б в них не було танків, техніки та взагалі орків, куль і снарядів має вистачити на всіх. 100%. А хто зараз, до речі, з російського боку воює під Авдіївкою? Це регулярна армія, це оці підрозділи Z, як вони там називалися, зеків, які складаються, вагнерівці там лишаються чи ні? Знову таки, що вам відомо? Є всі, починаючи від якихось там, ну, не те, що безхатчинок, але таких собі стрьомних орків, які просто з лопатою в руках намагаються щось закріпитися, копатись. А ось, а є і спецпризначенці ГРУ, ми також про це знаємо, тому що перехоплюємо їх радіозв'язок, про їх задачі ми теж знаємо. Вони непогано обладнані, навчені, вони обладнані тепловізорами і так далі. Взагалі, я б, напевно, не робив би знову цю помилку, недооцінення ворога. Майте на увазі, ті, хто зараз там під Авдіївкою з ворожого боку воює, вони вижили, пройшли там Вугледар, Бахмут і так далі. Вони вже на якісь недолугі, ненавчені бійці. Вони обстріляні, вони досвідчені, вони ті, хто вижив, знову ж таки, да. На помилках інших вони зробили висновки з цього. І, ну, і цим, звичайно, вони небезпечні, тому там зборна солянка. Так, ми бачимо, звичайно, що в них дезорганізація, тобто один підрозділ не знає, що робить інший підрозділ, що, умовно кажучи, якщо підстрілили один танк, інший танк або там самохідна гаубиця не знає, що робити, починає або тікати, або, ну, взагалі щось таке безглуздо робити. Тому, звичайно, це все впливає на ворога. Але, ще раз кажу, я б не закликав до того розказувати, що це там бомжі, чмобіки і так далі. Ворог озброєний, небезпечний, хоче нас знищити, тому ми ставимось до нього досить, скажімо так, насторожено, як до ворога, що ми маємо його вислідкувати, прорахувати і знищити його першими. Пане Єгоре, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що за ту роботу, яку ви робите. Вас підтримують наші слухачі, пишуть під трансляцією, що вірять в Збройні Сили України, і також дякують вам. Єгор Фірсов, військовослужбовець Збройних Сил України, військовий медик, народний депутат України 7-го і 8-го скликань, спілкувався зі мною, говорили про ситуацію під Авдіївкою. Я нагадаю, що Центр стратегічних комунікацій Збройних Сил України буквально 10 хвилин тому повідомив про те, що наступ росіян під Авдіївкою можна вважати провалом.
поваленими, а втрати ворога досягли рівня Вугледара та Бахмута. Ми йдемо далі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.